Вітаю глядачів ЮА Поділля. Мене звати Богдана Содомська. В позастудійному форматі сьогодні головне – говоритимемо про те, як Хмельницький готується до оборони, зокрема про виготовлення протитанкових їжаків з волонтером Віталієм. У нас виготовлення цих їжаків займається фізичні особи підприємці міста Хмельницького. Вони буквально почали виготовляти їжаки, напевно, що з вчорашнього дня. На жаль, документів якихось там технічних характеристик чи ще щось майже немає. З часів з Другої світової війни нічого майже не залишилось. Тобто люди на свій власний розсуд, на свою уяву, на свої конструкторські здібності, вони самі виготовляють ці їжаки з підручних матеріалів. Вчора ми робили запрос, наприклад, на ті самі матеріали з Мединвеста, стикнулися з тим, що всі матеріали, які потрібні для виготовлення цих їжаків, вже наші підприємці давно викупили і виготовляють вже по різним районам нашого міста і розвозять або до нас, або на інші блокпости. Тобто велика подяка нашим підприємцям за те, що вони так активно підтримують всю нашу армію, Збройні сили, нашу оборону. Тобто з таким народом, з таким найкращим народом в світі ми не пропадемо, повірте. А куди розподіляють ті, котрі привозять до вас? Ми стараємося на місцеву тероборону це все віддавати. Тобто ми запрос зробили, вони готові приймати іменно ці їжаки. Вони навіть нам пояснили, які найкращі їжаки мають бути, як вони мають виготовлені. І ми по мірі можливості передаємо це нашим підприємцям для того, щоб вони правильно і вірно все використовували. Але просто якщо в них немає матеріалів, то вони з підручних вже матеріалів роблять. Ну, стараються робити такі більш-менш мощні конструкції, які зможуть затримати танк чи, наприклад, навіть ту колісну техніку. Ну, тобто перешкода для ворога буде суттєвою. Люди виготовляють так і далі. Вони на свій власний розсуд стараються зробити чим найбільше.